Сьогодні в Тернополі під час отримання 5 000 доларів затримали 43-річного працівника обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки. Про це повідомили у відділі комунікації Нацполіції області. За ці гроші він обіцяв військовозобов'язаним домовитися зі своїм керівництвом про можливість залишити територію центру комплектування без проходження військово-лікарської комісії. Також обіцяв посприяти, щоб особу не притягували до адміністративної відповідальності за несвоєчасне оновлення облікових даних. У прес-службі поліції кажуть, слідчі оголосили чоловікові підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом. Його можуть ув'язнити до 8 років. Міру запобіжного заходу чоловікові оберуть завтра, 10 серпня, в Тернопільському міськрайонному суді, повідомили у відділі комунікації Нацполіції області.